Рівнянка звернулася до рятувальників демонтувати балкон. Мовляв, уже тривалий період часу він в аварійному стані та несе потенційну небезпеку і для перехожих, і для самих мешканців будинку, адже знаходиться на 4-му поверсі. Команда МНСників відразу виїхала за місцем виклику. Огорожа балкону знаходиться в аварійному стані та може впасти на прохожих. Знову нашим підрозділам довелося вчора виконувати не властиві нам функції, так як цим повинні займатися аварійні служби житлово-комунального господарства. За словами працівників служби 101, це уже не перший випадок, зокрема у Рівному. Минулоріч за схожими викликами було здійснено 11 таких виїздів. У цьому році – тричі. На щастя, в обласному центрі, розповідають рятувальники, балкони ще не обвалювалися, хоча реальна загроза завжди є. Особливо тоді, коли люди порушують їх правила експлуатації. Жителі міста Рівне самовільно проводять реконструкції даних конструкцій, що є недопустимим, так і для цього потрібно проводити необхідні розрахунки, необхідно проводити необхідні укріплення. А щоб здійснити будь-які будівельні роботи, пов'язані з балконами та прибудовами, необхідно оформити спеціальний дозвіл.